Вітаю. В ефірі проєкт «Право знати». В ньому будемо говорити про права громадян і головне про те, що суди – це просто. Сьогодні з вами я, ведуча програми Ірина Доля, та наша гостя – суддя-спікер Шевченківського районного суду міста Києва Марина Антонюк. Пані Марино, вітаю. Вітаю вас. Пані Марина сьогодні нам розкаже, що необхідно знати для того, щоб оскаржити рішення органів дізнання, слідства, суду чи прокуратури. Пані Марино, давайте розглянемо таку ситуацію. Рішення вже ухвалено органами якраз дізнання, слідства, прокуратури чи суду. Що мені необхідно робити та знати для того, щоб його оскаржити? Ну, вперше, кому буде цікава ця тематика? Вона буде цікава особам, які задіяні у кримінальному провадженні, є учасниками цього провадження. Тобто це особа, щодо якої було вчинено кримінальне правопорушення. Потерпіли. Особа, яка звернула заяви про вчинення кримінального правопорушення, підозрювана або обвинувачений. Це може бути навіть особа, яка безпосередньо не задіяна у кримінальному провадженні, однак, наприклад, вдома, у якої було проведено обшук і було вилучено її майно. Ця особа також має право звертатись до спочатку прокурора, слідчого або одразу до слідчого судді за захистом своїх порушених прав. А чи можуть бути оскаржені рішення чи дії на етапі досудового розслідування? Так, під час досудового розслідування є певний перелік рішень, дій, бездіяльності прокурора, дізнавача, слідчого, які можуть бути оскаржені до слідчого судді. Він закріплений частиною 1 статті 303 Кримінально-процесуального кодексу України. Під час нашої з вами розмови ми іноді будемо посилатись на певні норми кримінально-процесуального закону для того, щоб людям було легше орієнтуватись в подальшому у цьому нормативному акті і знайти саме ту частинку, яка може бути ним корисна. Чи будь-яка дія, бездіяльність дізнавача або ж слідчого, або ж прокурора може бути оскаржена у суді? Чіткий перелік передбачено Кримінально-процесуальним кодексом України, частиною 1 статті 303 Кримінально-процесуального кодексу. Разом з тим можу сказати, що найчастіше до слідчих суддів звертаються у зв'язку із оскарженням, наприклад, невнесення відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань або про відмову у визнанні потерпілим, про закриття кримінального провадження. Також можуть бути про неповернення тимчасово вилученого майна. Це в тому випадку, коли під час обшуку було вилучено якесь майно і слідчий або прокурор його не повертає. Також можуть бути до слідчого судді звернення з клопотаннями про скасування арешту майна, але ці питання вже розглядаються не в порядку оскаржень дій, а в іншому порядку, який передбачений статтею 174. З чого варто почати і що варто робити для того, щоб все ж таки оскаржити дії, бездіяльність чи, можливо, рішення прокурора, дізнавача до слідчого судді? Спочатку треба сказати про те, що інститут слідчого судді, до якого оскаржуються такі рішення, дії, бездіяльність на стадії досудового розслідування, він достатньо новий у нашому українському судочинстві і був введений в 2012 році у зв'язку з набранням чинності нового Кримінально-процесуального кодексу України. Саме слідчий суддя забезпечує функцію охорони та дотримання прав учасників під час досудового розслідування. Для того, щоб звернутися до слідчого судді зі скаргою на рішення, дії або бездіяльність прокурора або слідчого, необхідно, по-перше, скласти письмову заяву або письмову скаргу. В ній потрібно лаконічно, стисло викласти ті обставини, на які людина посилається. Звернути увагу на факти, докази, якими він може обґрунтувати ці факти. Написати про дати, прізвище, інші обставини, які важливі для оскарження вказаного рішення. До своєї скарги долучити документи в копіях, якими підтверджуються ті обставини, на які людина посилається, і обов'язково підписати таку скаргу або своїм власним підписом, або, якщо звертається з допомогою сучасних засобів зв'язку, електронною поштою або через систему електронний суд своїм електронним цифровим підписом.
Можна до суду звернутися як безпосередньо, подавши свою скаргу до канцелярії суду. Можна це зробити шляхом поштового зв'язку, також направити через електронну пошту або систему «Електронний суд». Тобто будь-якими, в принципі, зручними для людини способами. Як контактувати з судом? Коли особа звертається до суду з певною заявою або скаргою, варто вказати свої контактні дані. Номер телефону або номер електронної пошти. Ми зараз відкриті до спілкування і контактів різноманітними сучасними засобами зв'язку. Тому не соромтесь їх вказувати. У своїй заяві обов'язково вкажіть про те, що ви дозволяєте повідомляти вас про час та дату засідання з допомогою СМС-повідомлень або на вашу електронну пошту. Це спростить комунікацію з судом і полегшить та прискорить її. Пані Марино, припустимо, слідчий суддя вже виніс своє рішення, однак я вважаю його несправедливим, або ж воно мене не задовольняє. Де я можу оскаржити це рішення і чи можу взагалі? По-перше, давайте поговоримо про те, які, в принципі, існують правила поводження в залі судового засідання під час розгляду певного провадження. Спершу необхідно уточнити про те, що особи, які звертаються до суду, не мають вимагати у грубій формі або з образами чи погрозами від судді прийняти конкретне рішення у такому провадженні. Бо такі дії, які вчиняються з ознаками насильства, психологічного насильства, тиску або навіть фізичних дій, вони можуть мати ознаки тиску на суд і можуть тягнути за собою кримінальну відповідальність. В разі, якщо людина не погоджується із постановленим суддею рішенням, вона має право його оскаржити. Порядок оскарження судових рішень, він чітко оговорюється у самому такому рішенні під час його оголошення в залі судового засідання. В разі, якщо після оголошення судового рішення людині такий порядок залишився незрозумілим, то він може запитати у слідчого судді роз'яснення та пояснення порядку такого оскарження. Але, в принципі, отримавши копію такого рішення, там буде все це чітко і детально викладено і розписано. Пані Марино, і останнє буквально питання. Чи маю я платити за звернення до слідчого судді? У кримінальному провадженні при зверненні до суду зі скаргами на рішення, дії, бездіяльність органів досудового розслідування, дізнання, прокурора, судовий збір не стягується. Пані Марино, дякую вам за роз'яснення і за те, що розтрактували нам, що робити у такій складній ситуації. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні з нами в студії була Марина Антонюк, суддя-спікер Шевченківського суду міста Києва. Дякуємо ще раз за цікаву розмову. У проєкті «Право знати» цього разу ми дізналися, що потрібно робити, аби оскаржити рішення. Зокрема, дію, бездіяльність чи рішення прокурора, слідчого, дізнавача до слідчого судді. Цього разу ми говорили знову ж таки, що суди – це просто та про права громадян. З вами була я, Ірина Доля. Побачимось.